Ассаламу алейкум. Юа Кырым телеканалында хаберлер жанлы яйында студияда Имран Усинов чалыша. Кырымнен бағлы ең мұйым хаберлерінен сізлерін таңдаш етмеге азырмыз. Нәтижеде umumen 110 ел апыс жезасы. Бүгін екінші Бахчисарай тақымның фигурантларына Ростов шайырдың Арби махкемесі қарар шығарды. Қатырлатам, саяси мәбіслеріні Русия махкемесі қанунсыз терроризмде қабатлай. Нәтижелер левхамызда бақыңыз. Південний окружний військовий суд в Ростові-на-Дону виніс вирок у справі 8 кримських татар з Бахчисарая, обвинувачених у приналежності до організації Хізбут-Тахрір. Суд визнав Ернеса Аметова невинним, а іншим призначив терміни ув'язнення в колонії суворого режиму. Марлену Асанову суд призначив 19 років суворого режиму, Мемету Белялову – 18 років і 1,5 року обмеження, Тимуру Ібрагімову – 17 років і 1,5 року обмеження. Їх звинувачення розглядає в якості організаторів осередку Ісламської партії. Серверу Закір'яєву присудили 13 років, Серверу Мустафаєву – 14 років і рік обмеження, Сейрану Салієву – 16 років з обмеженням в 1 рік, Едему Смаїлову – 13 років з обмеженням в 1 рік. Їх звинувачення вважає учасниками осередку Хізбут-Тахрір. Обмеження включають в себе заборону на виїзд за межі Криму, відвідування заходів і обов'язок бути для реєстрації в поліцію. Про це повідомляє сайт «Грати». Так звана друга Бахчисарайська група виникла у жовтні 2017 року. Тоді співробітники окупаційного ФСБ провели масові обшуки в будинках кримських татар в Бахчисараї. Окупанти арештували за обвинуваченням в причетності до організації Хізбут-Тахрір, яку Росія вважає терористичною 6 чоловіків – Тимура Ібрагімова, Марлена Асанова, Мемета Белялова, Сейрана Салієва, Сервера Закір'яєва та Ернеса Аметова. Через півроку, у травні 2018-го, окупаційна ФСБ арештувала в Бахчисараї ще 2 кримських татар – координатора Кримської солідарності Сервера Мустафаєва та Едема Смаїлова. Бүгін саат 1-ге яқын Русия Арби махкеме бинасы түбінде саяси мәбіслерінің дестеклемеге үшін адамлар топланмаға башладылар. Umumen бина янында 600 адамға яқын жемат топланды. Шу арада анда акция кечірілді тастятлыжа. Баха білерсіңіз. Как вы видите, стена с людьми, которые одели футболки с лицами фигурантов этого дела, удлиняется. Она уже продлилась около, сейчас по моим подсчетам, около 200 метров, я думаю, плюс-минус длится эта стена. Здесь совершается несправедливость по отношению к нашим крымско-татарским народам, как мусульманам Крыма. Судят незаконно, беспочвенные обвинения, вообще никаких доказательств, в общем, полный абсурд, полный маразм этой власти. Саяси мәбіслерінің омур арқадашлары Вейсой ақырабалары махкемеде олған вақытта ижғал етілген Қырымда бабаларына баллары беклей. Олар видео мураджат яздылар. Я жду тебя, отец родной. Я жду и днем, и ночью. Так много времени прошло. Скучаю очень-очень. С тобой хочу рассвет встречать, играть до поздней ночи. И жизнь в счастье проживать, герой мой, твоя дочка. Selam aleyküm. Benim adım Yunus. Benim adım Yusuf. Benim babam Server Mustafayev 2,5 yıl hapiste otura. Balalıkta biz babamla camiye baraydık. Ama şimdi camiye bargan adamı terörist aytalar. Benim babam terörist değil. Киевнің меркезінде 2-ші Бахчисарай сақты жинай ішінің фигурантларына қол тұтмақ үшін акция кечірділер. Мұстақилық мейданында 50-ден зеде адам топланды. Әлерінде Қырым татар халқына қаршы сақты жинай ішлер тізмеге тоқтан. Дини бақышлар терроризм дегіл язуларнен плакатлар тұта еділер. Олардың арасында Қырым Мұхтар Жұмхуриетінде Украина президент векілетчісі Антон Кореневич еді. Особисто я прийшов, тому що я сам з Криму, я не кримський татарин, я українець етнічний, але я з Криму, мені болить Крим, що там проходить. Ці хлопці дійсно, вони теж громадянські активісти
Кримській солідарності був Тимур Ібрагімов, розумієте? І це треба підтримати його. Тому для нас особливо боляче сьогодні в цей день знати, що будуть вироки ще 8 людей, нашим громадянам, кримським татарам. І як ФАДО боролися за те, щоб ми знали, що відбувається в Криму. Вони стримали, вони фіксували те, що там. Вони приходили і підтримували один одного. Наша підтримка сьогодні спрямована на наших громадян, які, на жаль, стали заручниками цієї ситуації, проти яких держава-окупант Російська Федерація спровокувала всі ці кримінальні провадження. Ми бачимо, як сміливо, як гордо вони тримаються. І це насправді дуже важлива річ, і ми максимально їх підтримуємо. Це треба нарешті дійсно нам просуватися вперед по треку роботи з законопроектом поки що про сприяння, правовий соціальний захист політв'язням та іншим особам, що були затримані в зв'язку з збройною агресією Російської Федерації. Ми дуже сподіваємося, що цей закон може бути невдовзі внесений до Верховної Ради як невідкладний, і відповідно, що він має майбутнє. Також вже те, що практично можна зараз робити, це робота відповідної комісії по допомозі політв'язням, так яка працює у нас при Міністерстві з реінтеграції тимчасово окупованих територій. Ишғал етілген Қырымда да 75 яңы ковид хастасы бар. Бұл уақытта Ишғалжы әкімет хаберете бір инсан әлі қолды. Умумен пандемия башындан Ишғал алтындаки ярмадыда 3416 инсан ковид-19-ға оғырады. 43 әлі қолды. Ишғал етілген ақиярда 18 инсан қасталанды. Умумен пандемия башындан 693 инсан қасталанды. 21 адам өлді. Украинада 2958 insan koronavirusga so'nggi kun ichida yaqinlandi. Bu haqda Ukraina Sog'liq saqlash naziri Maksim Stepanov xabar etdi. 76 inson ela qoldi va o'li jadvalida navbatdagi antirekord deb qo'shadi nazir. Eng ko'p qasta Ternopil, Odessa, Kharkiv, Lviv, Ivano-Frankivsk viloyatlarida va Kiev shahrida. Umuman pandemiya boshidan koronavirusning 162,5 bin insan qastalandi va 3340 адам ольда. В нас вже введено із загальної кількості ліжок, які в нас є, 28 567 ліжок в різних лікарнях, більше 300 лікарень по країні, які надають допомогу хворим на COVID-19. Всього госпіталізовано біля 12 700 людей, які госпіталізовані з підозрою або вже з підтвердженим COVID-19. При цьому підтверджених 8200 пацієнтів. Kafkas 2020 орбит әлемлер вақтында Кремльге ачық құветлі операциялар кечірмеге ағыр олыр. Стратегия 21 глобалистика мерkezінің президентінің сөздеріне көре, бұңа Америка Бірлескен Девлетлерінің шымали ақым екіге қаршы санкциялар тесір. Әте бұндан да ғайры Навальныйның зерлештірінуі оз есесіні қошты. Эксперт Андрей Реженконың түшінжесіне көре, қара деңізде кечірілежек талимлер ақ деңізге кечмек үшін плацдарм оларақ kullanılacak. В основному це плацдарм для такого стрибка, геостратегічного стрибка на Середземне море і на Схід, і на Північну Африку. Початку 2020 року в Криму, в Краснодарському краї, в Ростовській області проводилась маса тактичного рівня військових навчань, мета яких не приховувалась. Це висадка десантів чи повітряних, чи морських. І, власне, відпрацьовувалися відповідні елементи достатньо масштабної операції. Але зараз мова йде про те, що навчання Кавказ-2020, які розпочинаються, які просто, на мій погляд, черговий раз мають показати Кузькіну мать всім і Україні, і НАТО, але які навряд чи потягнуть за собою те, що передбачалось згідно початкових планів. Себто проведення під тим чи іншим приводом певної масштабної операції. Ще дві неочікуваності мали місце вже протягом останніх практично 2 тижнів.
польоти з британської бази Фейфорд ланок Бі-52 Stratfortress, літаків-розвідників в Чорному морі. Тобто така системна операція, яка, я думаю, витрезвляюче подіяла на Кремль. Судың экономиясы yok eşitmedik. Более Twitter kullanıcısı Грузовта Вехмезжетте сув машиналарından сув alınğanını göstergen videonu tefsirledi. Bu dakikalarga Bu dakika bu sonki haberler еді tafsiyatlıca malumatın siz bizning saytimizda tanışa bilesiniz. Facebook sayfamızga qo'shilыңыз. O'zingizga pek muqayt olыңыз. Sağlıqni qalыңыз. Ko'rishguncha.